У Чернігові батьки рішуче налаштовані проти дистанційного навчання, наголошуючи на його шкоди здоров'ю дитини. Адже весь освітній процес від уроків до домашнього завдання відбувається за гаджетами. У нас обучение начинается с 8 утра, и оно может закончиться в 10-11 вечера. Это ребенок сидит постоянно перед экраном компьютера. Задания присылаются не почитать что-то в книге, а ознакомиться, пройти за посыланием, пройти контрольную за посыланием. И это все абсолютно только в работе с компьютером. В отношении детей, мне кажется, что нужно думать в первую очередь за их здоровье. Да? И сейчас, когда они проводят столько времени за компьютером, это абсолютно не соответствует тем нормам, которые мы сейчас видели. Да? Там 20 минут, перерыв, еще что-то. И второе, мы должны думать о праве ребенка. Мами учнів зазначають, що діти абсолютно не можуть здобувати якісну освіту в умовах такого навчання. Таким чином право дитини на освіту нівелюється. Також батьки акцентують на незаконності рішень про дистанційну освіту в той час, коли не було локдауну, адже дозволу батьків на освіту вдома ніхто не питав. Батьками та нашою громадською організацією вже 3 місяці вивчаються закони, нормативно-правові документи в сфері освіти. Проводяться листування та офіційні переговори. Тому нам дуже вже давно стало ясно, що все це є незаконним, не існує жодних правових підстав. У Чернігівському міському управлінні освіти наголошують, що рішення про закриття шкіл – це виключно право педагогічних рад закладів, які так реагують на загрози та виклики, пов'язані з пандемією. Форму освітнього процесу визначає заклад освіти, а саме відповідне рішення приймає педагогічна рада. Заклад загальної середньої освіти і будь-який заклад освіти відповідно до закону про освіту має повну автономію. Автономія передбачає повне самостійне вирішення питань, в тому числі питань щодо організації освітнього процесу. Мовляв, усі рішення адміністрації шкіл відповідають чинному законодавству, а в локдаун, який зараз триває, крім всього іншого, діють обмеження, закріплені на рівні центральної влади. Якщо ми будемо говорити про організацію дистанційного навчання ось в цей період посилених протиепідемічних заходів, відповідно до постанови Кабінету міністрів від 9 грудня 12.36, відповідно до пункту 3, підпункту 10, відвідування закладів освіти здобувачами освіти у цей період заборонено. Це стосується учнів перших 11 класів. Наразі батьки учнів котре просять владу міста дослухатись до них і відновити повноцінний освітній процес одразу після закінчення локдауну із 25 січня, акцентуючи на шкоді здоров'ю дитини. Це дуже негативно вплинуло на її моральний стан, психічний стан і фізичний стан. І тому я дуже прошу, якщо локдаун закінчується 24 січня, то я дуже прошу і сподіваюся, що наші діти вийдуть до школи. Батьки зазначають, що готові боротися за права своїх дітей і просять чернігівську міську владу дослухатися до думки чернігівців. Також представники батьківського самоврядування радять викликати поліцію у разі відмови навчати дітей у школі, адже до локдауну завдяки таким діям у кількох школах Чернігова навчання вдалося відновити.